Це є підприємство, яке знаходиться на території міста. Обсягом кредиторської заборгованості у розмірі понад 650 тисяч гривень. З якої заборгованість заробітної плати складає 176 тисяч гривень. Технології застарілі, як і старі технічні засоби. Так, про стан підприємства, яке займається виготовленням картонно-паперових виробів, розповідає його керівник Сергій Кириченко. Додає, підприємство має заборгованість, а бухгалтерський облік проаналізував аудит. Та зарплата, заробітна плата, та, яка нараховується і яка виплачується працівникам, вона занизька. Під час зустрічі говорили про можливості відновлення підприємства та створення нових робочих місць. Введення розмов, скажімо, переговорів з фондом соціального захисту інвалідів для забезпечення підприємства фінансовою державною підтримкою з метою відновлення технічного переоснащення, будемо так говорити, і створення робочих місць. Заступник голови Центрального управління УТОС Михайло Новосецький вважає, аби підприємство, на якому працюють незрячі та люди зі слабким зором, працювало, потрібно змінити обладнання та напрямок роботи. Я бачу вихід такий, що тільки через фонд соціального захисту інвалідів ми можемо думати про те, як змінити обладнання. Працівники підприємства скаржаться на заборгованість по заробітній платі. Про ті гроші, які пропали в 4 чоловік. Я просила Віталія Миколайовича, і він підходив до мене в коридорі і сказав, я зроблю всю провірку і до вас підійду і все вам розкажу. Лілія Володимирна, Лена, мала розказати Лілія Володимирна. Вона не прийшла і не розказала, і ми до цієї пори нічого не знаємо. По підсумку, підприємство запущене. Втрачено контроль як центрального їхнього керівництва. Ми допомагаємо підприємству, звичайно, і позиція міського голови, тому що допомога є в минулому. В цьому році, верніше, ми дали 153 тисяч підтримки. Вони таким чином погасили за електроенергію заборгованість. Ми готові, щоб в комунальну власність забрати повністю підприємство, ну і, звичайно, потім допомагати коштами, і створювати нові робочі місця, ну і ця категорія має бути теж і захищена. Запрошений на зустріч голова об'єднання організації роботодавців Хмельницької області Іван Дунець каже, що підприємці готові допомогти утосовцям, але конкретні пропозиції повинні бути від них. Якщо в керівництво підприємство, де ми зараз є, будуть пропозиції по співпраці, ми ці пропозиції підтримуємо. Ми навіть подумаємо, щоб це було вигідно і економічно вигідно для того, щоб так співпрацювати. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини.